стіл суддів, прокурора, адвоката, трибуна, місце для присяжних та гостей. Тут є все, що має бути у справжній судовій залі. Все оснащено сучасною відеотехнікою, що дозволяє слідкувати за подіями з усіх ракурсів. Також облаштували декілька додаткових приміщень, кімнату для затриманих, для доставлених підозрюваних та для судейського обговорення. Загалом зала здатна вмістити 120 чоловік. Заплановано, що тут студенти не лише відпрацьовуватимуть імітовані ситуації, а й спостерігатимуть за справжнім засіданням. Современний, удобний, теплий, хороший судебний зал для роботи судебних работников, которые будут здесь проводить выездные заседания. Соответственно, во время выездных заседаний будет проводиться учеба наших курсантов и студентов. Таких сучасних судових зал у Дніпрі не вистачає, каже суддя Геннадій Підберезний. Чоловік вражений, що в навчальному закладі змогли облаштувати таке приміщення. Зайдя в ці стіни і видя цей зал, тільки можна сказати «ух». Навряд ли в Дніпропетровській області є такой зал, который соответствует всем тем критериям, которые должны быть, как для зала судебных заседаний. Така форма навчання, впевнені працівники суду, дійсно допоможе майбутнім правоохоронцям оволодіти якомога краще своєю професією. Адже лише на практиці, кажуть, можна зрозуміти всі тонкощі судової справи. Яна Стойкова, Дмитро Петрук, новини 51-го.